Привіт, а ми сьогодні на фестивалі «Файне місто», і ось мені бачите, показують там по екрану. Я вам трішечки розповім, що це за фестиваль, що тут відбувається. Адже раніше я думала, що музичні фестивалі – це лише про музику, але це далеко не так. Тут також є дуже багато чого іншого, з чим ми сьогодні з вами познайомимось. Ну, почнемо з самого такого простого, елементарного. Це, звісно, фудкорти і просто їжа, напої. Тут цього дуже багато чого різного представлено в з різних магазинчиків, з різних кафешок. Бачите, від кави до шашлика, пива і так далі. Але це ще не все, це ще далеко не все, тому що фудкорти тут не тільки в цій стороні, вони взагалі тут по всьому фестивалю є. Тобто, які би ви точці не знаходилися, ви ніколи не залишитесь голодним. Це така блакитна зона, чи блакитна зона – це зона для курців. Щоб ви не заважали іншим людям, які не курять, і вони щоб не дихали цим димом, зробили ось таку спеціальну зону, де можна не тільки покурити, а ще й сфотографуватися. І також познайомитися з однодумцями, хто любить покурити, ось сюди, будь ласка. Одразу тут знаходиться Київстар, бачите, виставив таку штучку, якщо у вас розрядився телефон, завжди можна зарядитися, тобто без зарядки ви не залишитеся. Не колюють, бо там від зі шкурами візьми ці ось штучки, я вам ближче потім покажу. За моєю спиною, ви бачите, звукорежисерів, тут знаходяться хлопці, які контролюють взагалі якість музики на ось цій великій сцені. Зазвичай звук мені тут подобається, тому можна сказати, що класно, все круто працює. Моєю спиною, ви бачите, знаходиться такий фотобокс, тут люди можуть зробити собі фото на ось такий паспорт. У мене вже була вклеєна фотографія своя, і ось можна в реальному часі зробити фото і вставити ось в таку штучку. Можна просто, напевне, сфоткатися без проблем. Крім їжі і напоїв, то також люди, які вміють щось красиво своїми руками робити, продають різні, як ви бачите, штучки, дрючки. Не знаю, як ще назвати, але ви тут точно можете знайти навіть сувенір, або щось для себе, або щось комусь на подарунок. От аж з двох боків, як ви бачите, є такі магазинчики. Багато чого різного, я вам постараюсь найбільше пофоткати і повставляти фоточки. Думаю, сьогодні також буде спекотний день, тому ось ця штука також сьогодні буде дуже корисною. Як ви бачите, Кріпецька вже реально зробила таку класну зону, де можна трішечки отримати собі холоду побільше. І тут, до речі, взагалі воно дуже класно все дощем капає, коли тут всі включені ці предмети. Але далеко не все, я була здивована, коли я дізналася, що тут є музей. Уявляєте, музей на файному місці, і ось так він виглядає. Тут є різні предмети, які використовувалися, наприклад, на попередніх файних заходах. Мені дуже сподобався, там є такий елемент, загублені речі з різних фестивалей, я вам потім ближче покажу. Тобто люди позагубляли їх і додали в цей музей. Є різні фотографії, афіші різних років та багато інших різних предметів. То, кому цікаво, обов'язково треба заходити в такий музей. Навіть бачите, такі з гітари зразок, сценічний та репетиційний гітари хедлайнери фестивалю. Нічого собі, так? Тобто ось так, цікаво придумати. В таких палатках зазвичай, коли починається фестиваль, відбуваються збори, люди можуть донатити. Тут арт-школа, я вчора знімала, постараюсь ставити відео, що тут відбувається, щось там малюють, щось роблять. Тут вже, бачите, починають готуватися психологічний центр, нічого собі, мені сюди. Мені точно треба буде сюди. Файний принт, бачите, тут можуть люди собі надрукувати, наприклад, назву улюбленого гурту або їхню пісню, і вам одразу все приготують, зроблять. Тобто можна відразу все, я вам кажу, тут є що хочеш. І пишіть, от вам цікаво дивитися такі відео. Якщо так, я вам обов'язково буду ще побільше такого контенту робити, аби тільки знати, що вам це подобається. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Зараз я йду в таку зону, де малюють людям на обличчі різні малюночки. Я думала, це люди самі десь понамальовували, а виявляється, тут це роблять одразу вам на місці. Тут якась фотозона, ще одна карпатська джерельна зробила. Як ви бачите, тут можна пограти в настольні ігри. Ну, коротше, чого тут тільки немає. Тут хлопці зазвичай, бо це хлопчача тема, але я вам зайшла показати. А ось тут, як ви бачите, татуаж, навчання, пірсинг, магазин. Відразу роблять пірсинг, тату, і навіть тату, я в шоці. Чеки. А ось подивіться.
бачите різні приколи на обличчі. Можна зробити ось таке, а мабуть ще можна багато чого іншого. Ось дівчата вже чекають. Дивіться, блискучий мейк, 60 гривень, баночка щастя 210. Взагалі недорого, і реально я бачила багато людей, хто це робить, і це круто. Ось тут малюють хною. Ось так люди готуються, щоб вирізнятися, бути особливими і красивими обов'язково. Вау, це дуже круто. Тут можна купити собі такий ось стаканчик і потім в нього купляти різні напої. Ну і взагалі ще зв'язано з файним містом, як ви бачите, все є ось в цьому магазинчику. Ось так виглядає лайт-сцена фестивалю «Файне місто». Як бачите, вже ось ця дівчинка з тембр-бланш готується Ганна Польська виступати, пробувати саундчек. Мені, до речі, пообіцяли наступному році, що я також буду тут виступати, побачимо, що збудеться. А ось поки вам показую, як виглядає ця локація, тут дуже класні є медузи зверху, вони мені так подобаються. Взагалі дуже люблю медуз, як вони виглядають. Тут одразу можна купити каву, я думаю, вам видно буде. Тут працюють звукорежисери, також можна купити собі різні також такі книжечки, носочки з файного місця. А тут завжди зазвичай грають якісь настолки. Але тут є не тільки настолки, є ще, як ви бачите, посерйозніші ігри, які можна пограти. А також ось таке, ось така ще зона. І це все просто в одному місці, уявляєте, так? Це одна зі сцен. Взагалі таких сцен тут 4, здається. Можливо, навіть 5. Зараз ми всі побачимо. Така цікавинка, якщо вам стало жарко, тут відразу можна окунутися, полежати, напевно, якщо вони дуже великі. Ну, все роблять. Тут роблять все, знаєте, коли вже трішечки здуріють. Так що, виходимо, йдемо далі. Тут наші файні люди залишають різні підписи. Ось така от є стіна, біля неї часто стоять так з якимись плакатами. У них щось пишуть там, типу, вільні обійми, шукають дівчину, шукають хлопці, якісь такі приколи відбуваються. Знову фудкорти, багато фудкортів, багато зон, де можна відпочити. Навіть є камера з холу. Взагалі, я так, ну, розумієте, коли я за кордоном, ці камери з холу, їх знайти нереально. Тут навіть на фестивалі є камера з холу. Це дуже круто і зручно. Ще є одна така зона від уклону, також можна посидіти і відпочити. Тобто ви тут ніколи не будете, там, якщо вам ніжки болять, не будете стомлені, обов'язково будете сядати. Якийсь хелп-центр, щось тут також відбувається. Що у вас тут відбувається в хелп-центрі? Донати, лотерейки, рецепти. Ага, донати, лотерейки, рецепти. От вони допомагають, я так розумію, військовим. Азов. Ні, просто Азов. А, донати, звісно ж, для Азову. Хелп-центр для всіх учасників фестивалю. А ще раз бюро знаків, тому всі загублені речі. О, ви зрозуміли, так? Всі загублені речі сюди. Добре, дуже вам дякую. Дуже цікаво. Тому що не всі зони розуміють, про що треба дізнаватися. Бо стільки зон, просто мільйони. Так, хелп-центр нам допоміг дізнатися, про що хелп-центр. І ось така ще зона, тут завжди фотографується, все стоїть на виконі цього круга, куполу кола. І я зараз вас веду в амфітеатр, тому що там відбуваються крутежні вистави. Сьогодні маю обов'язково на 7 годину попасти, бо я обіцяла. Вчора я також обіцяла, але так і не попала. Заодно оглядаю, що тут іще. Ось так виглядає амфітеатр. Круто, так? Тут сьогодні буде вистава від Харківського драматичного, здається, театру на 7 годину. І в мене навіть стоїть будильник, бо я не повинна це пропустити. І ставлю вам відео, як це буде виглядати. Жахливий стан. Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива навколо. Якась репресія, сюди сонце, в мене злива, сюди сонце, в мене злива. Ще одна зі сцен, вона називається Underground Stage. На ній завжди відбувається, знаєте, хто любить метал, хардкор, то вам точно на цю сцену обов'язково, тому що тут завжди щось такого плану. Ось вона так виглядає. Вона трішечки простіша, але якщо гурт крутий, то зазвичай весь зал забитий і реально тут немає де стати. Все залежить від вашого таланту. Ось так виглядає Underground Stage. Ой, тут так красиво, навіть є такий гарний туалет, я його навіть не бачила. Треба сюди ходити в туалет. Бо я ходжу в звичайний,
Я не знала, що тут є крутий, буду знати. Друзі, тут ми сидимо з медіа, тут не можна сюди заходити, можна заходити тільки мені і людям, в кого є ось такий чорний, така чорна медіа-штучка. А тут, дивіться, тут відбувається знайомство. Хлопець з дівчиною сідають, і тут можна витягати різні питання, і вони говорять, і це дуже зближує людей. Ось така зона. Тут просто якась, от, бачите, аудіозапитання. Людям задають питання, вони грають в гру. Ну, щось таке відбувається. По типу якась ось два столики, вони змагаються один з одним. Звучить пісня, і от така розважальна штука. Тут можна купити каву, я тут купляю. Знову магазин. І от туалет, в який я хожу, він звичайний, ось так. І це про те, що я казала, що я не знала, що там є власний, будемо знати. Я знала, що десь ще є, я його колись знайду. Зараз показую вам святу святих, це їдальня, де ми всі їмо. І що тут готують. Зазвичай тут дуже смачна їжа, мені подобається. Це вам, ну, серйозно, от реально смачно. Я вже тут їм другий день, сьогодні буде третій, то мені подобається, ось так виглядає їдальня, ну їдальня, не знаю, кафе. А зараз я піднімаюся по сходам, ці сходи ведуть на ще одну сцену, а також на зону, де можуть заходити куди тільки віпи, і я з вами сьогодні туди піду, тільки ті, хто купили дорогий квиток, туди не всіх пускають, але ми з вами туди прийдемо дуже легко. Зараз я вас привела на Dark Stage, це така темна. Темна сцена. Ну, для мене вона особисто третє місце, я б її дала. Я, ну, тут такі гурти виступають, які, знаєте, яких важка музика, тяжка. Але загалом завжди також цей зал весь повністю забитий. Тут всякий метал, хардкор звучить. Тому і от називається Dark Stage. Бабан єбав, ніц не зрозумів. Там за столиками завжди сидять, чилять люди. Тут є відразу бар. Також місце для працюють звукорежисери. І ось зараз також проходить саундчек гурту, який сьогодні буде виступати. Ось, друзі, бачите, преміум зон. Тобто вже показують, що не всім туди можна, не всі туди прийдуть. Але ми з вами зараз ось йдемо і побачимо, що робиться зверху в преміум зоні. Тож вже... Друже, йдите на гумусан. Тут обов'язково стоїть охорона, вона перевіряє, що ось є... Ті послети, з якими можна туди зайти. Мене вже, як все, мене пізнавали по сердечку, мене так і пізнають вже. Ось, друзі, так виглядає ця преміум-зона, як я кажу, для багатих. Тут тільки люди, які заплатили за квиточок ого-го. Не знаю, скільки, подивлюся, вам розповім. Але тут можна ось так на всіх дивитися звисока. Прапор красиво відніється, сцена. І дійсно звук сюди не дуже долітає, тут нема такого, знаєте, кача, але так, щоб собі випити вина і подивитися на те, що відбувається знизу, згори, то можна, це цікаво. Друзі, на жаль, тоді не встигла зняти, хотіла, на мене настрою не було, але навіть ось там в куточку сидів хлопець, який просто ось розклався, там поклав ковдру на підлогу і просто робив стрижки для хлопців. Тут навіть можна таке побачити, повірте просто на слово. Ось така ще є тут класна гітара, це фотозона. На жаль, зараз ви не бачите, щоб тут хтось фотографувався, але я вам ставлю свою фотку і ви побачите, як це круто виглядає, бо можна залізти на самий верх і зробити круте фото. Ну, я, здається, вам все показала, все розказала. Там ще, бачите, зверху можна залізти також подивитися концерт. Ну, я туди залазити не буду, бо я вам вже показала ще круче. Ми були з вами там. Напишіть, будь ласка, чи ви б хотіли потрапити на такий фестиваль в наступному році, тому що ми вже говорили про те, як він буде виглядати, і це буде надзвичайно цікаво. І я сподіваюся, що я вже буду там як артист, тому що ми вже познайомилися з організаторами, поспілкувалися про це. Цього року «Файне місто» відбувається не в Тернополі, а в Львові. Хто пам'ятає з мого ютуб-каналу, які в мене завжди були проблеми з міською радою Тернополя. І як завжди, коли я приїжджала співати, були з ними проблеми. Тому ви розумієте, що цього року, і можливо догадаєтесь, чому саме цього року ми в Львові, а не в Тернополі. Але
Але в Львові це було максимально круто, тому що в Тернополі це ж був такий більш наметовий табір, а в Львові вже люди живуть по готелях, по своїх друзях. І ну, вони кайфують від того, що коли був дощ, вони не мокрі. Але це таке, все одно файне місто, воно родом з Тернополя. І я сподіваюся, все одно, коли цей фестиваль повернеться до свого міста, незважаючи на ці всі негаразди, які постійно відбуваються в Тернополі, пов'язані з музикою. А це часто відбувається, як ви бачите з мого каналу. Мене навіть пізнають по цьому. Я коли розповідаю, що я це та дівчина, яка свариться з поліцією, свариться з міською радою Тернополя за те, що так не можна забороняти музику в Тернополі, то відразу кажуть, а це ти, і впізнають мене ось по цим історіям. Я вам навіть вставлю з новин різні ось ці кусочки, де про мене писали, і ви зрозумієте, про що йде річ. Бачите, є ось така медична експерт-лікарня, допомога, якщо побили ніс чи ще щось, ось можна піти в цю палаточку. Я ще вирішила зняти, як виглядає вхід. Тут є взагалі пару входів, я вам один покажу, бачите, тут перевіряють сумочки завжди, коли люди заходять. Тому ви нічого не принесете, навіть не надійтеся, ніяких ножів і нічого такого. Тому безпека на вищому рівні. Бачите, при вході відразу така міні-лікарня. Я вас чекаю, звісно, щоб ви поставили мені лайк, вподобання, написали в коментарях, чи ви будете в наступному році. І я вам ще також ставлю відео, де ви зможете побачити трішечки, що взагалі відбувалося, і ви зрозумієте, що це таке. Тому наступне це буде атмосфера, яка відбувається під час того, коли вже йде фестиваль. Ha ha ha!